Прогноз погоди на неділю, 6 листопада. Схід сонця, 6 година 41 хвилина. Захід, 16 година 29 хвилин. Місяць у Козерозі, Водолії, 8 місячна доба. За народним календарем, 6 листопада вшановується пам'ять святого Арефи і відзначається День ікони Божої Матері, усіх скорботних радість. У минулі часи з цього дня дівчата збиралися прясти і загадували на судженого. Вночі 6 листопада може випасти перший сякий сніг. У давнину помітили, якщо грибів родило мало, зима буде сніжною і суровою. А ось якою буде погода 6 листопада, дізнаємося далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 6 листопада 2016 року у Миколаєві та області хмарна погода протримається увесь день. В місті без опадів, по області місцями невеликий дощ. Вітер південний – від 5 до 8 метрів за секунду. Атмосферний тиск – 759 міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря – 83%. В Миколаєві нічна температура – плюс 5 градусів, а в день – плюс 12 градусів. На території області – Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується – плюс 5-7, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках 10-13 градусів вище нуля. Це був прогноз погоди. Бувайте здорові!